частина цього майна, наскільки мені знову ж таки повідомляють в спосіб, поки що не перевірений до кінця, було передано по акту про його передачу назад в Луцьку міську раду в зв'язку з закінченням договору оренди. Ну, по-перше, треба було б дійсно встановити, хто ця особа, що підписала договір про передачу майна. Але головне, що міська рада не хоче підписувати угоду. Мало того, в їхніх планах є бажання це майно виставити на приватизацію і відчужити через цього. Ось це в них такі плани. Ми просили би звернути увагу, якщо б ми з вами прийняли би рішення, шановні колеги, що давайте підемо процедуру ліквідації юридичної особи, тобто через шлях банкрутства і ліквідації в зв'язку з її боргами, то тоді, певно, знайшовся би санатор, який би і погасив би борги за планету, і забрав би це майно далі для користування, як правонаступник, як санатор, і вирішив питання. А так ми з вами на сьогоднішній день взяли на себе відповідальність, погашаємо борги за підприємство, яке долучили за планету, ще повинні давати гроші з обласного бюджету, щоб вирівняти бюджет підприємства. Однак майно, яким користувалася планета, ми забрати собі не можемо, тому що міська рада радісно потираючи руки, підписавши акт собі назад його повернення, повісила свої замки і вважає, що на цьому їхня функція закінчилася, робота з обласною радою, далі вони хочуть тільки продавати це майно або використовувати якусь іншу майно. Тому я вважаю, по-перше, я хочу подякувати заступнику голови обласної ради, що він дійсно хоча б підняв питання і написав цього листа, хоча б стартова позиція в нас є. Але враховуючи, що міська рада до нас постійно, до речі, з різних теж питань звертається, провести на рівні керівництва такі перемовини, щоб нам, як особи, які мають бути правонаступником, більш того, як особи звернутував, там є такі доповнення різні правових позицій, яка визначає, що законодавець встановлює, якщо особа, яка мала орендну платежі, ну, мала договір оренди, і достатньо довгий термін часу використовує це майно за цільовим призначенням, платила чи орендну плату, да, дійсно вона там була мінімальна, бо там для нас була виставлена ставка мінімальної орендної плати, то ця особа має так називаємо законні сподівання на продовження договору оренди. Це такі юридичні поняття. Але це правильне поняття, яке вважається, що в нього є переважне право орендодавця бути, точніше, орендодавець зобов'язаний враховувати, що орендар має переважне право на продовження договору оренди. І от цим договором оренди для нас є освіта, яка є правонаступником прав і обов'язків юридичної особи планети, але, на жаль, вона укласти угоду не може. Повноважень директора, повноважень видного заступника голови обласної ради, ну, для міської ради недостатньо. Просив би, щоб ми доручили голові обласної ради провести перемовини і поставити вже остаточну крапку цього. Дякую. Є пропозиція. Ну, оскільки Сергій Іванович володіє дійсно юридичними питаннями, є пропозиція доручити Сергію Івановичу провести розмову з Григорієм Олександровичем Пустовітом, виконуючим обов'язки міського голови. А питання на даний час зняти з порядку денного, і після перемов ми тоді відповідно вернемося до цього питання. Дякую. Шановні колеги, ну я давайте ми тут не будемо займатися політиканством по великому рахунку. Підніміть протоколи засідання нашої комісії відносно того, що стосується цього підприємства. До речі, ви були депутатом минулого скликання, це була ваша пропозиція об'єднати. Тоді ми її до кінця не довели до логічної версії, сьогодні довели. У мене складається враження, що це було доведено для того, щоб його роздерибанили. Тому що там в протоколах написано доручити директору підприємства, надати план реанімації цього підприємства, створення на базі цього підприємства, підприємства, яке буде відповідати запитам населення міста Луцька. Я можу погодитися з тим, що да, сьогодні в місті Луцьку є підприємство, яке займається тією самою підприємницькою діяльністю, тобто торгівля книгами. Але це приватні підприємства, які сьогодні займаються, завтра не займаються. Це підприємство на протязі 20 років незалежності України, воно займається реалізацією 25, займається реалізацією книжок. І в дальнішому теж буде займатися цим профілем. На базі цього підприємства можна зробити нормальне підприємство. Якщо ви хочете його роздерибанити, будь ласка, нема питань. Але ви сьогодні перекидаєте на депутата, почекайте. Це завдання обласної ради, керівництва обласної ради, до речі.
Тому що в протоколах написано. А якщо не займалися цими питаннями, то давайте вже пропозицію депутата хоча б підтримаємо. А ми не знову починаємо віляти отак от, давайте ми його знімемо з порядку денного, на сесії не будемо виносити, поки ми, міська рада його продасть і все, тоді розведете руками. До речі, в міській раді більшість є вашої політичної сили. Лист був скерований в міській раді за моїм підписом, де чітко було написано розглянути можливість подальшого використання для потреб книгарні. Крапка. І що? Відповідь. Далі. Абсолютно. Підніміть протоколи на протязі 2 років. Почитайте їх, будь ласка. Подивіться, що там написано. Які пропозиції я давав. Міському голові, звісно. Відповідно, тому я і кажу, Сергій Іванович. А міський голова написав, що він хоче виставлятися на аукціон. Хто такий Сергій Іванович? Почекайте, це власність обласної ради. Про що ми говоримо? Люди добрі. Починаємо. Послухайте, при чому тут представник майдової комісії? Дивіться, в нас заступник голови обласної ради, виконуючи обов'язки, в той час, я так розумію, керівництво обласної ради офіційно звернувся з листом. Він отримав на основі вашої майнової комісії. Тобто він отримав відповідь, який говорить, що в цій відповіді ведеться мова, що збирається продати цей об'єкт. Не віддати, не повернути нам для ведення поточної роботи освіти, а збирається продати цей об'єкт. І ви вважаєте, що в такий спосіб слабенько може вирішити це питання особисто. Не обласна рада, як колегіальний орган, який захищає інтереси, а окремий депутат. Шановні колеги, ви приймаєте рішення не по моєму проєкту, а приймаєте рішення комісією. Комісія приймає рекомендаційного характеру рішення, може бути, підтримати проєкт рішення депутата Слабенка. Ну, не підтримати проєкт рішення. Так ось, у вас на руки розданий проєкт рішення, який от зараз... Хто за даний проєкт рішення? Прошу голосувати. Ні, ну як, інформацію взяти до відома. Взяти до відома, так. Все, ми взяли до відома вашу. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дивіться.